1 вересня готовність 100%. У селі Гнатівка Верхньодніпровського району повним ходом триває капітальний ремонт навчально-виховного комплексу. З обласного бюджету на це виділили майже 28 мільйонів гривень. У будівлі оновили фасад, модернізували систему опалення та утеплили стіни за останніми технологіями, а також замінили покрівлю та вікна. У відремонтованому навчальному закладі на заняття підуть 200 школярів. Работы проведены уже полностью все, осталось только так, как говорится, накрасить губы, поубирать, помыть и для маломобильных групп такие элементы поклеить.